Всім, пацани, привіт! Тиждень назад, може трошечки більше, я прийняв участь в розіграші епіцентру. Виграв дуже крутий приз. Що за приз? Зараз я вам ставлю кусочок відео, подивитись. Макстер Фалкон 3. Дивись відео до кінця, щоб дізнатися, що ж потрібно зробити, щоб виграти цього окрасення. Перша умова – підписатися на наш канал. Яка друга, я розповім трохи пізніше. Ну а зараз давайте поговоримо про електроскутер. Круїз-контроль, гідравлічні гальма. Поки не забув, друга умова, щоб прийняти участь в нашому розіграші, це поставити лайк під цим відео. Нічого складного, правда? Сьогодні віддзвонив мені директор епіцентру, що мій приз вже прибув в магазин. Подзвонив, можеш приїжджати і отримати свій приз. Емоції мене ж переповнюють. Тому запрошую вас, поїхали зі мною, отримай мій приз. Всім привіт! Сьогодні отримав цей класний подарунок від каналу «Епіцентр». Я підписався на канал, виконав всі умови і виграв цей чудовий подарунок. Так що рекомендую вам підписуватись на канал «Епіцентр» і вигравати. Хотів би ще подякувати команді «Епіцентр». Велике вам спасибі! Може ще як я сяду, поїду? Від щирої душі я би хотів би подякувати команді «Епіцентр» за цей прекрасний подарунок і хотів би побажати всім людям в подальшому участвувати в розіграшах і вигравати класні подарунки. Особливо подяка команді «Епіцентр». Братва, я зараз на емоціях, ну, самі розумієте, подарунок не з дешевих, 30 тисяч гривень, я виграв, емоції зашкалюють. Зараз не буду вам показувати, що які де кнопочки означають, я зараз покитаюся, пойму, що, яка кнопочка за що відповідає, почитаю трошечки про нього, ну, щоб знати інформацію, що вам пояснювати. Вже в подальших відосиках я вам покажу, що він може, наскільки він заряд хватає, наскільки кілометрів, ну і всі функції, що він взагалі в ньому є. Так що підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити слідуючий відосик. Всім па-па! І ще забув вам, пацани, сказати, ссылочку на «Епіцентр» канал, на їхній YouTube-канал, я лишу під цим відео в описі. Беріть участь у розіграшах та вигравайте класні подарунки. Це все чесно і без обману.